це у нас у грошах. Розповідає теперішній житель Славути, а донедавна Донецької області Олександр. Він каже, все життя мешкав у Маріуполі, працював на металургійному комбінаті і не думав, що колись змінить свій фах. Тут прийшов навчальні курси і тепер вирощує базилік, горох, гірчицю, редис, соняшник та ще 6 культур. З нуля буквально десь за місяць пройшов курси ці. Ми почали спочатку пробувати. Да, з першого разу, звісно, воно не виходить, ніколи не вийде. Ну, за місяць ми виростили зелень, яка продається. За його словами, мікрогрін – смачна вітамінна бомба, тому й сам він їсть мікрозелень. Я в основному їм це редис, горох і третю культуру рідко беру. Ну, це брокколі, це капустяна така. Олександр – один із трьох вимушених переселенців, які працюють на мікрофермі. Працевлаштування ВПО було однією з умов цього проєкту, в якому підприємцю Олександру Іщуку запропонували взяти участь у міській раді, розповідає спеціаліст її відділу стратегічного розвитку Петро Бражук. Він же – співзасновник благодійного фонду громади. Даний проект був реалізований в рамках ініціативи «Мери за економічне зростання» від організації Європейської донорської організації «Про ООН». На дану міні-ферму даний грант був наданий у розмірі 25 тисяч доларів. Кошти були успішно реалізовані, фінансовий звіт був успішно наданий. За гроші фонду та міжнародного донора зробили ремонт в підвальному приміщенні комунального закладу, купили обладнання та розхідні матеріали, каже підприємець Олександр Іщук. Тобто це такий вагонний проект. На сьогоднішній день у нас працює 3 внутрішні приміщені особи з Донецька, з Маріуполя і з Одеси. Це люди, які більш потребують цієї роботи. Тобто люди, які, от, наприклад, у нас жіночка, вона з Донецька, вона втратила домівку, там в неї дуже важка ситуація, прям все втратила. Да. Тобто вони приїхали до нас. Із його слів, півтора місяці на фермі підбирали і удосконалювали технологію. Виявилося, різним рослинам потрібен різний мікроклімат, різний ґрунт та терміни пророщування. Ми знайшли цю золоту серединку, і на сьогоднішній день у нас до 15 культур. Пізніше в нас були вже там і додавалася цигулька, і щавель, і ще якісь культури. Зараз наші основні покупателі – це є підприємці. Це є кафе, ресторани, які на постійній основі додають їх до своїх блюд, тобто це як і прикраса. Олександр каже, мікрозелень в Славуті купують по 30-45 гривень за один лоток, але й за таких цін бізнес буде прибутковий. Світлана Поробок, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина.